Руслан Хашбурзаев! Що непогано вона себе показала. І я б сказав, неприпустимій олімпійці виводить свого чи одноклубника, чи кого. Боєць, який вже виступив, Адам Атаєв. Ви вибачте за такий, якби, можливо, надмір моєї уваги до атрибутики, але можна ж і не піти цілим з турніру, якщо з'являтися на турнір зі змішаних єдиноборств, де багато таких міцних хлопців, українських бійців, в олімпійці Раша. Недалекоглядне рішення. У синій кут запрошується представник міста Вінниця, спортивний клуб «Січ» Владислав Осетинський. Якщо продовжити розбій, спрямують, звісно, коментаторську роботу в своє русло. Якщо продовжити
розмову про атрибутику, то власне, Руслан Харшмурза асоціює себе із цією такою національною кавказькою мелодією, а Владислав Васютинський асоціює себе з вовком, про що розповів нам його англомовний реп. І не дуже далекоглядно Владислав почав бій із мідл чи хайкіка. Нога була захоплена хлопцем, котрий знає, що таке боротьба, і якби початок раунду забрав перевагу. На початку раунду забрав собі саме Руслан. Проте впевнено відштовхнув, отримавши лише таку можливість, лежачи на спину Владислава Сютинського його ногою. І вони знову в стійці. Слід використовувати цю можливість йому поки що. І ну, удари ногами – це, можна сказати, мистецтво. І починати з ударів ногами по вищому рівню, коли ти вперше працюєш з цим суперником, його не знаєш, слід, будучи дуже впевненим в своїх силах. Що ж, сподіваємося, що вінничанин реабілітується, але вже вдруге він допускає одну і ту саму помилку. Але на цей раз йому прощає і Руслан. Напевно, відчув, можливо, так би мовити, свою перевагу в стійці і хоче попрацювати саме в цьому видовищному розрізі змішаних єдиноборств. Оскільки, як на мене, стійка більш видовищна. І робота в стійці, і перемога в стійці, аніж в середньому, я маю на увазі, аніж перемога і робота в партері, хоча боротьба, больові, задушливі, киткові техніки можуть бути не менш видовищними, аніж, власне, ударна робота. Просто для того, щоб насолоджуватися боєм в стійці, часто не потрібно бути експертом, не потрібно мати досвіду. Тоді як зрозуміти, що відбувається в партері, для того, щоб це зрозуміти, потрібно мати якісь вже знання, мати якісь вже напрацювання і досвід. Бачимо удар, відсутність розвитку атаки. Залишився Влад на тому самому місці, це я про попередній епізод, а не той, що був щойно, і пропускає контрудар Владислав. І вже трошки, бачимо, починає себе впевненіше почувати Руслан Хашмурзаєв. Трохи старший цей боєць, 19 проти 17 років. Ну, невелика вікова різниця, проте вона є. Як непогано спрацював Владислав. Хороша серія, хоч і в захист, але потужні удари, які сприяють уповільненню твоєї реакції, зменшують впевненість, так би мовити. Кожен пропущений удар сприяє цьому. Невелика перевага. Знову атака в захист руками, ногою в захист і ногою в тулуб. Проходить останній удар Руслана Хашмурзаєва. Поки що, якщо рахувати по очкам, програє вінницький боєць. Щойно знову його нога побувала в захваті в Руслана. Ну, Руслан не став розвивати цієї переваги. Знову ж таки, можливо, він хоче попрацювати в стійці, тому що робота в стійці, вона вимагає менше енергозатрат.
Наскільки я бачу з файткарду, останній представник умовної збірної Кавказу зараз на рингу. Усі попередні пропускає знову удар в тулуб Владислав. Так, але судячи з якби зовнішніх даних, хоча насправді наразі в стійці вони якби мало що вирішують, ганяв вагу перед боєм Руслан і не доважив майже 3 кілограми до можливого максимуму Владислав. Тож якби в вибуховій силі, в силі ударів більшу перевагу умовно має саме Руслан. Але поки що ми бачимо, що якби він її не використовує просто за рахунок техніки, таймінгу, набирає бали і набирає перевагу над своїм суперником. Що зараз вже вирішив не церемонитися, а допрацювати у партері. Зайві. Єдиний. У другому раунді на другій хвилині і 25 секунд. Перемогу отримав представник столиці України. Спортивний клуб WWFC Promotion. Руслан Хаджимирзаєв. Ассаламу алейкум, Меджри. Ассаламу алейкум, Табор, да, твоя мата. Ош хетер, цах хетер, ош хетер, пьяк, ами авиаш, да. Терес, улинушен, Меджри. Асан, Осян, Адам, Расим, Имам, Дерши, Дерши. Цах, сум, баба, ах, пеш. Аделна, Джонни. You my one number catch. Thank you very much, brother. Далах, тобой, мастер. Хаджимирзаєв Руслан. На жаль, мало хто зрозумів те, що сказав Руслан, але суть ми уловили. Перед наступним поєдинком ми ще